Я зараз займаюся обшивкою кузова. Кладу фанеру, щоб був, можна було потім поставити нормальні. Там має класитися спеціальна резина. Я не знаю, де вам її показати. Просто щоб не було фанери і люди, коли будуть ходити, щоб, ну, буде, якщо зимою мокро, сніг, буде набухати фанеру і резина би типу, захищати так. Я зараз займаюся ґрунтовкою цього тролейбуса. Ну, от, на ґрунтовку цього сегменту виходить в мене десь 10 хвилин. Якщо його погрунтувати, обробити, ну, його вистачає 3-4, максимум 5 років він витримує. По підготовці хвилин 20-15 і по зварці так само хвилин 15-20. Толщина металу 2 мм і 1,5 мм. Встановлюємо підножку тролейбуса для заходу, щоб були двері, ступеньки. Зараз я відкручую гайки, щоб можна було зняти оці сидіння, щоб потім розібрати обшивку, розібрати оце весь, повністю весь салон, щоб його переробити, заново зробити, відреставрувати його. Сюди приходять на участок працювати. Ми приводимо слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів, зварувальників, друга група є у нас зварувальників, і є грехтувальники. Шальновиробнича дільниця створена на базі комунального підприємства «Електротранс». Вона працює вже другий рік. Вона дає користь комунальному підприємству в тому, що не потрібно шукати додаткові кадри, не потрібно шукати, наприклад, знезайняту населення. Для нас вона дає те, що у нас є практичні місця, де ми можемо відпрацювати. Програмний матеріал. Передбачена оплата праці в розмірі мінімальної, тобто 6,5 тисяч на одну особу. Разом з тим передбачено так, що вони отримують ще стипендію. Це відновлений ремонт. В минулому році такий ремонт нам коштував з заробітною платою, з запчастинами, з матеріалами близько 920 тисяч гривень. В поточному році ми плануємо відновити таких три. Ціна одного нового тролейбуса від 13 до 17 мільйонів гривень.